що тут робить 2 гривні? Це буде у нас тест? Чи це БПшний? Чи це вже авансія? Це все, що лишиться, коли ми подряпані ножі повернемо назад на склад, я так думаю. Ну що, Стара гвардія повертається. Свіжа кров відпочиває сьогодні. Місяць не бачились з тобою? Да, місяць. Хіба? Нарешті в ефірі. Гостра каша в своєму стандартному такому нормальному складі у вигляді Андрія Шарпа, який всім подобається. І Григорія Сої, який ще більше подобається всім. Який насправді всіх бісить, але він все ще тут. У якого вже борода з'явилася. Насправді вона на велкро, як я знайшов свою бороду, вклеїв її назад. На велкро чи на фастекс? На кліпсах таких, знаєш, типу клац. Каша номер 36. Друзі, ви довго просили, і ми зрештою вирішили, що ми зробимо 3-ю частину по сталі, але не просто сталі, а інструментальні сталі. Анонсована насправді 3-я частина, яку ми обіцяли в кінці 2-ї, здається, про ножові сталі. Багато хто запитував, багато там в коментарях було активності з приводу, де ж 3-я частина, де там обіцяна цінна інформація про суперпорошки, про всі ці інструментальні, там вуглецеві, ванадієві, карбідні монстри. Давайте вже щось розкажіть, тому що інформації про супердорогущі сталі мало насправді, носіїв цих ножів мало, користувачів, і подекуди ці люди не спішать розповсюджуватися з приводу певних нюансів користування цими ножами. А людям цікаво. Загалом тема засідання – інструментальні сталі, або навіть найкращі інструментальні сталі. Поговоримо, що це таке, що таке інструментальна сталь, чому вона потрібна саме в ножах, і певні моменти пов'язані з її використанням. Але почнемо, напевно, з пенька ганьби. Давай з пенька ганьби. Тут у нас є, скажімо так, візьмеш коробок. Ви нам нависилали так непогану кількість ножиків, і тепер у нас є спеціальний коробок, і ми всліпу будемо тягнути тепер кожного разу ножик, щоб забивати його собі. Ножиків, як правило, ножів на пеньок ганьби більше, ніж наша здатність їх туди засовувати. Ну давай ти тягни біля тебе. Ух ти. Не знаю. Цей вже вскритий? То не я вскривав. То не ти вскривав? Да. Ну бери вже що. Давай цю штуку. Якийсь поліетиленовий пакет, я не знаю. Ну, навряд чи хтось перевершить ніж з минулої серії від пана Любомира. А що там написано на пакеті? 3. Просто 3? Просто 3. Ясно. І якісь іерогліфи. Dust Absorber. Dust Absorber? Dust Absorber. Поглинач пилу? Угу. Непогано. Пилосмок. Пилосмок. О, я вже бачу, що це Ганзо. Знову не написано. Да, Заказуха! Це МКаста. МКаста. Точно МКаста. Ні, ну. Це, здається, якось 620 модель. Чи як це? Ого! Так це ж з Дамастілу, мені здається. Я зрозумів, чому людина відправила цей ніж на пеньок ганьби. В нього Чому? Абсолютно непридатна для роботи механіка. По-перше, бачиш, у нього те місце, яке в нормальних ножах називається вістря, в цього ножа просто стерчить таким чином. Тобто воно не... Якби воно мало колючу здатність щось проколювати, воно б створювало масу проблем в користуванні в повсякденному. Так? Ну, можна зірвати собі шкіру на великому пальці, намагаючись відкрити цей ніж. Він, бачиш, як цікаво в нього влаштований. Видно на камеру? Лайнер-лок під таким дуже крутим кутом заходить на п'яту клинка. Він вигинається чи що там? Ні, це просто тобі важко його складати. Ти прикладаєш максимальне зусилля, щоб відвести цей лайнер от в протилежну сторону, щоб ти міг скласти цей ніж. Потім так само тобі важко його складувати. Ну, загалом, якщо уявити теоретично ніж, який максимально незручний для повсякденного користування, то, якщо такий ніж уявити, то ось його реальний існуючий аналог. Скажи щось. Так, дивись. Ну, а що ж ти нічого не сказав про 121 шар дамаської сталі тут, Гріш? Я думав, тут просто, знаєш, як шпалери такі наклеєні. Ну, схоже на те. Так. Ну, так. Мене більше цікавить, що тут з фліпером. Ну, фліпер в наявності, але як елемент конструкції, а не як тип ножа. Ну, так. Тобто механіка і підгонка деталей тут, як ти кажеш, зі знаком мінусу. Тобто, по графіку вона туди кудись. Ну, достойний представник, що тут можна сказати. Там нема ніякого пояснювальної записки. Пакетик якось якісніше зроблений, ніж це. Ганзо Warbird, лайнера всередині, я не знаю, тут, мабуть, не видно, вони ржаві. Так. Ось тут.
ось тут. Вітаю, студія, ведучі та глядачі з YouTube. Мене звати Денис. Хочу представити вам цього ганзоїда, якого я знайшов на передовій, на секундочку. Ніж був знайдений так би мовити, в сірій зоні, тому достовірно невідомо, чи був це ножик нашого захисника, чи може якогось любителя руського міра. Що цікаво, таке відчуття, що його хтось вже знайшов до мене, тому що він просто стирчав в землі біля входу в бліндаж. Як би там не було, я задоволений, що і для нього знайдеться підходяще місце, хай навіть це не кишеня. Цікава історія. Дійсно, хто знає, чий це ніж, тому що такі продаються і на Росії, і в Україні також. Наражки продаються. Ось ця тема, що стирчав біля входу в бліндаж, я таке часто бачив у будівельників, які просто ножі втикають в раму дверей десь на будівництві, і він завжди він знає, де знаходиться. Йде в приміщення, де він щось там будує. Хоп, зняв, порізав, знову увіткнув. Я думаю, там така ж сама історія була. Можливо. Тобто ніж такого загального користування, скоріш за все, був. Ну, як одна з теорій. Я особисто хочу подякувати пану Денису за такий прекрасний експонат на наш пеньок ганьби. Подякувати, що ви дивитесь нашу передачу, проводите якусь активність. І в першу чергу подякувати вам за те, що ви є захисником України, за те, що ви все це робите. Бережіть себе і дякуємо вам. Ну і при цьому він знайшов час, щоб це відіслати нам, написати листа. За це окрема подяка. Так. Діставай свою киянку. Забиваємо цього, мінусовий ніж цей. З сірої зони. З сірої зони. Сірий ніж з сірої зони. Інструментальні сталі. Що, неважко, я думаю, здогадатися, це сталі, з яких роблять що? Напевно, якісь інструменти. Якісь інструменти. Таке поняття, як інструментальна сталь, вона взагалі у людей ножеманів так, як би мовити, на слуху. Багато хто це чув, інструментальна сталь. Багато хто оперує цим, описуючи ніж, або, наприклад, додаючи йому якоїсь ваги. Ніж саме ваги, до речі. З інструментальної сталі. Типу не якась там нержавічка, а інструментальна сталь. І це зазвичай на цьому наголошується, коли потрібно підкреслити саме таку чесноту, що це круто. Абсолютно. Це інструментальна сталь, вона ж, напевно, буде різати, вона буде міцна, вона буде стійка, вона буде зносостійка, зносоміцна і так далі. Ну, в принципі, надаючи цьому терміну властивості чесноти, люди недалекі від істини, по суті. Тому що, як правило, інструментальні сталі, як ти правильно сказав, мають високу зносостійкість, високе утримання ріжучої крайки, і деякі з них ще й хорошу міцність загальну мають, якщо вона призначена для робіт, там, де є вібрація або якісь ударні навантаження і таке всяке. Як правило, інструментальні сталі у нас йдуть з великим вмістом вуглецю, і, як правило, це високолеговані сталі або є таке поняття надвисоколеговані сталі? Здається, нема. Вона або легована, або високолегована. Так. Вони трошки по-іншому класифікуються. Вони є просто вуглецеві інструментальні, є леговані інструментальні сталі. І ми ж про найкращі, які сьогодні у нас представлені. Якщо найкращі, то це леговані і швидкорізальні. Тоді це дві категорії. До речі, про швидкорізальні трошки пізніше, коли ми торкнемося конкретних марок сталей. Але синонімом до швидкорізальної сталі все-таки є високолегована, наскільки я прочитав. Тобто це коректно вживати. Ну, там специфічна лігатура використовується. Ну, давай не будемо забігати наперед. Отже, інструментальна сталь, по суті, це, воно не з ножів пішло. Це пішло з виробництва, загалом. Інструментальна сталь в широкому загалі – це сталь з вмістом вуглецю від 0,7 і більше. Тобто, насправді, це досить широкий діапазон. Він захоплює частину доевтектоїдних сталей, всю групу евтектоїдних, ось всі АУС-8, 8-13, всю цю історію. І за евтектоїдну групу. Як правило, в сучасному, в ножовому світі інструментальна сталь – це сталь, в якій значно більше, ніж 0,7. Це одиниця і більше вуглеця. Ну, у нас, по-моєму, тут від 0,9, якщо я не помиляюся, це і вище. Ну, це Слейпнер. Інструментальні сталі використовуються для виробництва ріжучого інструменту. Сверла, різці, кернери, різні там напилки, фрези і так далі. Полотна для пилок, абсолютно вірно. Окрім цього, також з інструментальної сталі виготовляються деталі машин, які підлягають великому зносу під час стертя. Так.
вимірювальний інструмент, різні калібри, різні, ну, тобто, як це називається, забув слово, штампи, до речі, холодного і гарячого штампування. І, як це? Шаблони, так. Шаблони. Всякі направляючі там для протяжок, я читав, якісь накінечники ті самі. І в машинобудівництві, і аерокосмічній промисловості також використовуються інструментальні сталі. З огляду на це можна різні високохромовані підшипникові сталі, такі як там 95Х18, 440С, також притягнути до інструментальної групи сталей. Це не буде помилкою. Але сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про дійсно трушні інструменталки, які... Дивись, ті інструментальні сталі, які використовуються при виробництві ножів. Тому що з того обсягу інструментальних сталей, які є у світі, тільки невелика частина використовується для виробництва ножів. Нехай так. Я хотів підвести до того, що ми не будемо сьогодні розпилятися на інструментальні сталі, які мають високу корозійну стійкість. Ми поговоримо про трушний сегмент, ті, що, з яких пісок сипеться, які ржавіють від одного кислого погляду твоєї колишньої. Окей, у нас тут є дуже різучі сталі, дуже зносостійкі, подекуди міцні, і є ще одна дуже дивна сталь, про яку ми поговоримо. Така. Вони всі по-своєму дивні. Да. Почнемо... Це дивна серед оцих дивних, отак. Почнемо з того, що порошкові інструментальні сталі, високолеговані, це в принципі дивний сегмент ножових сталей. Вони дорого коштують, так. Вони важко гостряться, подекуди дуже важко гостряться, неймовірно важко шліфуються, поліруються, і вони тупо банально і ржавіють від користування. Вони бояться відбитків пальців, вони бояться будь-якого контакту з їжею. І я тобі скажу з власного досвіду, не знаю, ти помічав де чи ні, але багато захоплених ножами людей, багато таких ножових професіоналів, нехай назвемо це так, уникають інструментальних сталей будь-якою ціною. Вони оці інструменталки не хочуть їсти під будь-яким соусом, і ти їм не запхаєш. Оперуючи двома поняттями, по суті. Оця от корозійна стійкість, якої нема, в принципі, і складність загострення. І виникає декілька логічних запитань. А навіщо мені купувати ніж за суттєві гроші, подекуди за дуже багато грошей, якому не можна показувати лимон, навіть з-за кутка, тому що він тебе поржавіє і висипеться. І гострити його потрібно дорогущими ельборами, там подекуди 2-3 години, або шукати якогось майстра, який візьметься там за загострення цієї там порошкової інструменталки. Навіщо мені це? Мені що, потрібно гектар лісу на стружку пустити? Чи в мене за спиною, можливо, вагон картонних коробок, які потрібно нарізати отак от смужками, стоячи на одному місці? Ну, це для естетів різу. Можна для естетів різу? Да. Тобто для тих, хто любить лазерні мечі. Розкрийте. Лазерні мечі, хто любить. Для тих, хто любить лазерні мечі. Довготривалий. Так, ми зараз з серйозної теми спустилися якось так різко на лазерні мечі, я до цього не був готовий. Для тих, хто любить довготривалий і агресивний ми не вживаємо, так, різ? Чому? Агресивний різ? Ну, агресивний, хай буде. Агресивний різ. Довготривалий, агресивний, тонкий різ. Та і все. І ті, хто готові миритися з тим, що за ножем треба доглядати. Тобто це має бути не свинка Пепа і людина, яка любить тонку нарізку сиру. Ти сам юзаєш інструментальні сталі? Так, чи юзаю я інструментальні сталі? Ну, я підійшов до цього максимально близько, поки не захворів. Ні, це не рахується. Це не рахується. Ні, тоді не юзаю інструментальні сталі. Ти не різав якусь там? Я працював ним по кухні. Ні, цитрус я не різав, я різав їм яблука. CPM3V. Вона ржавіє, але вона... Ну, скажімо так, все-таки вона вважається наближеною до напівнержавійки. Тобто, грубо кажучи, на 4 з 10 по нержавіючим властивостям. Це невелика антикорозійна здатність, але все-таки вона присутня в цій сталі. Ну, ти не можеш назвати себе естетом різу, як ти кажеш? Ні. Добре, класно зібралися. Ну, слухай, у мене 20 ножів, і серед них жодної інструменталки, 2 інструменталки є. Такий ти собі металіст? Так, такий собі металіст. Добре. Окей, розкажи, що в тебе. Ну, я поділяю особисто для себе інструментальні сталі на 2 категорії. Так. Ті сталі, що ржавіють, і ті, що капець як швидко ржавіють. Типу, умовно нержавіючі сталі, такі як D2,
AUS 10, K110 Угу. і тому подібні. Сталі з недостатньо високим вмістом хрому, тобто вони не є яскраво вираженими там суперхромованими сталями, але з досить високим вмістом вуглецю, там більше одиниці. Такі сталі, як D2, вони мають там 1,2-1,5% вуглеця і менше 13% хрому. А ось 10 теж в плюс-мінус у саму калітку заскакує. 1,1% вуглецю, десь, хоча хрому в неї 14%. І вона взагалі позиціонується виробником як нержавіюча сталь, але тим не менш кородує вона на рівні D2, а то і швидше. З цими сталями я нормально почуваюся на EDC. Вони в мене живуть на кишені. Ну, для прикладу, Kershaw Emerson CQ 6K, яким я вже подекуди там затер комусь очі, але тим не менш тут D2, і на ній слідів корозії немає. Тобто він нормально переживає DC-користування, він працює з їжею, з різними там продуктами харчування, м'ясо, фрукти, цитруси. Головне його відразу протирати. Тобто, якщо в тебе є певне розуміння хімічних процесів, пов'язаних з інструментальною сталлю, з нею можна жити. Ти порізав там якесь яблуко, витер і окей. Але те, що відчувається при користуванні на EDC-ножем з інструментальної сталі, це те, що він значно довше тримає оцю от первинну агресивну гостроту і робочу гостроту, що важливо. Що важливо для інструментів, для яких інструментальні сталі, в принципі, і створювалися. Так. Тобто вона відносно нескладно гостриться, особливо якщо є алмази, навіть найдешевші алмази. Окей, типу береш і гостриш, але працює вона довше, ніж там AUS 8, наприклад, або 8 Chrome 13, або 440C. Прям працює довше відчутно. І мені це подобається. Те саме можна сказати про AUS 10A. Ця сталь дуже поширена серед ножів фірми Cold-Steel. Зараз вони дуже плотно на неї підсіли. Це у нас Spartan, ніж, який належить Сергію. І в нього використовується для грубої роботи з м'ясом. Про це трошки згодом, але тим не менш, одна із чеснот інструментальної сталі – це те, що оця тривалість агресивного різання дозволяє тобі ефективно працювати з тушею тварини, наприклад. Нехай не тушкою, нехай, скажімо так, з кроликом. Тобто ти можеш... Це ясно. Сталь, яка проштамповує більш м'які сталі чи якісь метали, ясно, що вона буде справлятися з тушею кролика. Часто люди віддають перевагу цим таким високовуглецевим інструменталкам для тривалої роботи з м'ясом. Тому що воно банально довше агресивно буде різати, ніж якась там 4116, наприклад, якась нержавіюча сталь, 5 Chrome 15. Але важливо слідкувати за цією сталі, піддавати її обслуговуванням. Зовсім інша історія – це порошкові ці інструменталки. Той, хто слідкує за нашою передачею, він може згадати, що я в кінці якоїсь серії там сказав, що хочу продати ендуру з VG10, щоб купити ZDP 189. Ендуру то я продав, людина охоче її купити, знайшлась досить швидко. А от з придбанням іншої ендури там вийшов певний момент, тому що ендура ZDP у нас, здається, там якась одна залишилась, і то не в цьому магазині, де ми працюємо. А з К390 вони ще були на складі. І я так, задумався, насправді, а чи дійсно я хочу ZDP, яку я вже добре знаю, яку я вже, вивчив вздовж і впоперек, я різав цими ножами, я їх гострив, тобто певний такий широкий досвід у мене є. І водночас тим є спокуса взяти К390 з розумінням того, що це... Скажімо так, за хімією ZDP достатньо проста сталь, і можна зрозуміти швидко. Як ста? 3% вуглеця і 20 хром. Тобто у них вуглець на максимум і хром на максимум. К390 – це абсолютно інша сталь. І за відчуттями, я тобі скажу, вона загартована значно більше. Як там кажуть, що це як CPM-10V, тільки в яку ще досипали побільше молібдену, ванадію і ще й додали вольфраму. Гостриться вона важче. Тобто, сісти загострити ZDP, а потім після цього К390, то з кашкою цією ти повозишся довше. Тобто це складніша задача. За відчуттями, можливо, кому цікаво, давайте пару слів скажу про К390. Давай вже з неї почали, давай вже закінчимо на ній. Потім не будемо повертатися просто. Так, не будемо. За відчуттями, я перед цим мучився з кастомним ножем з D103MP сталюкою, на якому прям було там нафрезеровано 65 років. Тобто людина, це авторський ніж, він в одному екземплярі зроблений і перевірений на твердомірі.
от за відчуттями це плюс-мінус того самого рівня заліза. Дуже щось схоже. Тобто якихось там своїх 64-65 тут, напевно, є. Але водночас з тим, я і ельборами полтавськими загострив, це в мене зайняло близько 3 годин. Без особого полірування. Тобто фініш 2000-ним ельбором і трохи пастою 3х2. Я не сильно тут, знаєш, вдавався в якесь зеркало, мені цього не сильно потрібно. Та і насправді це ще години 3 потрібно, щоб його заполірувати. Але є нюанс з корозійною стійкістю, і я його недооцінив. Мені здавалося, що це інструменталка, вона буде ржавіти, але ж я ж досвідчений моряк. Я ж знаю, що таке інструменталки, як вони ржавіють, що там протер ганчірочкою після яблучка і все в порядку. Ну як ти оцінював? Десь в розряді D2? Я знав, що вона буде більше ржавіти, ніж D2, але я не думав, що прям настільки. Я його прицепив собі на кишеню після загострення, походив деньок. Вона була така, злегка вкрита нейтральним мастилом. Я порізав котлету цим ножем. Так. Котлету. І він відразу вкрився плямами. Тобто він окислився просто миттєво. Від котлети? Від котлети. Це не лимон, це не якісь там ананаси, цитруси, це котлета. Що, багато кислоти в котлеті? Цибуля, може часник. Ми про це говорили колись з тобою. Я після обіду сидів і ганчіркою витирав, і воно все рівно не до кінця витерлося. Тобто такі певні окислені плями, вони так і лишилися, і походу вони будуть з ним і надалі. Я його натер мастилом, поклав до шухлядки своєї, і поки що він живе в шухлядці цей ніж. Тут виникає питання, наскільки вони на EDC потрібні? Ним же приємно було різати тобі. Ріж. Котлети було приємно різати чи ні? Різати, от якийсь картон там взяти цей К390, нарізати, це відчуття, які, не знаю, важко з чимось порівняти. Тобто в плані нарізання цим ножем чого-небудь, це просто, я не знаю, як це. Дуже не хочеться, щоб під нього потрапили твої пальці, тому що він їх розріже до кістки, ти навіть цього не зрозумієш. Сама по собі геометрія ендури різуча. Зведено, я в 17 на сторону загострив. 34, тобто загальний. Ні, в 16. 32 у нього кут. Так, це різак просто потужний я не знаю, до якого рівня. Тобто, скажи, от за своїми відчуттями, ти схиляєшся до тої думки, що К390 – це десь топ-5 найрізучіших сталоінструментальних для В моєму особистому рейтингу це топ-1. Топ-1? Топ-1. Угу. Насправді так, треба сказати, що на противагу тому, що корозійна стійкість дуже слабенька у К390, але... Її нема. Вона десь в мінусі знаходиться. Так. Якщо ніж в тебе на очах. Про мінус ми поговоримо далі. Тут мінус що у нас буде? Ще буде? Ще мінусовіше. Мені здається, що якщо твій кишеньковий ніж на очах окисляється від котлети. Там все-таки є кислотне середовище в котлеті є. Якась цибулька є. Інше питання було б, якби воно від дихання, чи від погляду, як ти кажеш, окислювалося, чи від лежання просто. Від лежання ж не окислюється? Нема корозії? Він лежить не сухий, він лежить тобто ти його змастив? Звісно. От це, по суті, ніж такий, для EDC я його поки що не розпробував. Для мене важливо, щоб ніж хоч якось мирився з продуктами харчування, тому що для мене це окрема категорія роботи свого EDC-шного ножа. Я люблю нарізати, наприклад, той самий бутерброд своїм кишеньковим ножем, а не брати там загальний ніж з кухні. Давай закінчимо про К390 і підемо далі. Отже, на противагу до того, що сталь слабкі антикорозійні властивості має, вона класно утримує ріжучу крайку, і для сталей такого рівня з високими ріжучими властивостями вона ще й достатньо міцна. Тобто завдяки збалансованій хімії і високому вмісту молібдена вдалося добитися того, що сталь міцніша за, скажімо так, інших своїх однокласників, в тому числі я читав, що навіть за М390 вона міцніша. Можливо. Якось не доводилось їх одночасно брати і ламати. І гартується вона там до 65 за роквелом, правда? Нормальний коридор, там 63-65 роквелів. Десь так воно за відчуттями і є. Це, як ти кажеш, для естетів різу. Так. Але слабо воно виявляється на EDC.
І воно ж коштує, це не дешеві сталі. Тобто тут йде розмова зараз про дорогі інструментальні сталі, ножі, з яких коштують суттєві гроші. Подивіться, тут ці спайдерки, стрейчі різні. Там. Ну, із відносно дорогих це кірши, колстіли ті самі. Підожди, на Кірші є К-390? Ні, кажу, з відносно недорогих інструментальних сталей. Ну, перше, що спадає на думку, D2. Зараз проговоримо ще про К-390. Все-таки, Грішо, дивись, це була відповідь, ну, по великому рахунку, відповідь Бьоллера на CPM-10V від Crucible. І з додаванням вольфраму і більшої кількості молібдену вони все-таки робили цю сталь не як ножову, а все-таки для інструментів як швидкоріжучу сталь, тобто яка при нагріванні не буде втрачати своїх властивостей різальних, тобто там на станках, я не знаю, в різцях і так далі. Це вже потім вони спробували через, я вже не пам'ятаю, через кого вони таку піар-акцію на початку 2010-х робили, і сталь вже пішла в ножовий світ. Я про неї дізнався вже після 2010 року, тому не скажу. Тобто від початку її виробництва, в принципі, як і більшості інструментальних сталей, не було задачі робити ножі, тому, мабуть, і не було такої думки про корозійну стійкість велику. Вони думали, десь там в сухому приміщенні ріже станочок, там знімає стружку годинами з якихось заготовок. Звісно, просто при проєктуванні ці стали, при їх виготовленні в цю сталь закладається, ну, точніше, не закладається задача мати високу корозійну стійкість. Тому вони високовуглецеві, вони низькохромовані і високолеговані, але специфічною лігатурою. Той самий ванадій, вольфрам, кремній. Тобто тут додається специфічна лігатура, яка робить їх стійкими, як це називається, червоностійкими українською. Тобто інструменти, виготовлені з цієї сталі, дозволяють працювати на високих обертах. Давай освітимо цей момент. Багато хто з вас чув таке поняття, як швидкоріжучі сталі. Або, як часто кажуть, бистроріз. Бистроріз, да. Що це означає? Це значить, що ніж настільки швидко щось нарізає. Ну, так, це половина людей так думає. Це означає те, що завдяки певній хімії, в першу чергу за рахунок вольфраму, вироби з сталі з вольфрамом чи там з молібденом при нагріванні, як я вже сказав, не втрачають своїх різальних властивостей. Тому їх можна використовувати при великих обертах, наприклад, на токарному верстаті. Фрезерний токарний верстат. Фрезерний токарний верстат. Тобто він може швидко різати за рахунок швидких обертів. Тому і швидкоріжуча сталь. От така проста достатньо логіка. Якщо хто не знав, то будете знати. Щоб ви знали. Щоб ви знали, будете знати, якщо не знали. Так, масло масляне. Ми перескочили з тобою. Все-таки давай повернемося к істокам, к витокам. Мене трохи наболіло. Я хотів поділитися власним досвідом. Тому що я знаю дуже багато людей, які прямо зневажають інструментальні сталі. Вони от ржавіють, їх важко гострить. І от для чого вони потрібні? Мені з ними нормально. Типу, AUS 10, D2, К-390, ну не знаю. Це сталь другої категорії. Тобто от ті, що ржавіють, це ось ці сталі, вони кльові. Ті, що дуже ржавіють, їх важко уявити на EDC, але вони по-своєму кльові. Тобто... Ну ти якось так другої категорії, ніж за там 8 тисяч другої категорії. Ну це якось неповага якась прямо, ні? Ні, я не кажу, що вона погана, вона просто капець швидко ржавіє. Другої категорії за моїм кородуванням. Другої категорії за власним рейтингом Григорії Сої. Окей. В першій частині про сталі ми говорили в тому числі і про найпопулярнішу сталь, з якою асоціюється інструментальна сталь для ножа. З якою сталю асоціюється? Правильно, з D2. Ми отут розповідали в першій частині про сталі. Якщо туди хтось прицепить щось, то там щось буде. Так. Але ми не могли про це згадати, тому що сталь достатньо стара, там патент на неї вже майже 100 років. Популярності вона набула там в США під час Другої світової війни, як штампова сталь, багато штампувалося всяких деталей з більш м'яких сталей та там інших металів. Сверла з неї робили. Сверла робили, а вже в ножову промисловість D2 прийшла в 60-ті роки. По суті, вже 60 років з нею роблять сталі. І так як технологія виготовлення... Роблять ножі, ти маєш на увазі? 60 років роблять саме ножі. Так. І так як технологія
Виготовлення, господи. Так як технологія виготовлення відносно проста, і там термообробка, її освоїли всі там світові гіганти. Да? І Crucible. Не погоджуюсь тут. Відносно низька, порівнюючи з чим? З К-390? Ну, з тим іншим, що ми сьогодні принесли, так. Ну, тоді окей. Порівнюючи з АОС-8? Ні. Тобто, так. Тобто, її освоїли всі світові гіганти. Там і Crucible, і Carpenter, і Hitachi, якщо не помиляюсь. Точно, Бьолер, Удехольм виробляє. Всі виробляють, а тепер ще й, як там? Кожен другий китайський гараж виготовляє сталь Д2. Як там, половина китайського палива робиться з Д2. А половина Д2 робиться з китайського палива. Приблизно так. Це цитатник Нажимана. І не можна було її просто не згадати, тим паче, що вже там 2007 приблизно року Crucible зробили CPM D2. По суті, вони взяли класичну D2 і за допомогою порошкової металургії зробили її порошковий аналог, який дещо покращив свої антикорозійні властивості, там трошечки вони насипали більше лігатури, і значно покращив свої міцності. В'язкість. Головна проблема D2 – це низька в'язкість. Якщо ти звернеш увагу, то нормальні брендові ножі з D2, вони практично ніколи не робляться тонко зведеними. Тобто щось таке, як ендуро, або ще тоньше немає. Тобто ніж з D2 – це, як правило, такий, він досить грубий ніж, зведений там в мінімум в 0,5-0,6, тому що ударна в'язкість цієї сталі, вона так трошки залишає бажати кращого. Вона D2 в класичному своєму виконанні, вона досить так крупно карбідіста сталь. Так. І поява саме порошкової версії D2, вона насправді довгоочікувана, тому що хотілося мати цю сталь з більш однорідною структурою, для того, щоб покращити її властивості для користувача. Так. Порошкова металургія дозволила зробити цю сталь з дрібнішими, рівномірно розташованими карбідами, і це повпливало, в принципі, потягнуло за собою всі якості цієї сталі. Так, але так як CPM D2 не дуже популярна в виробництві ножів, у нас вона зовсім не представлена жодним ножем, так що сьогодні... Лімітки скіфа колись робили з CPM D2. Лімітки скіфа робились? Моя повага, нічого собі. Це було перший і останній раз, я так розумію. І вони були зведені, здається, взагалі більше, ніж в одиницю, там щось така сокира кишенькова. Якщо ми вже згадали про структуру карбідів, згадали про розташування карбідів в структурі D2, якщо ми вже згадали про порошкову металургію, якщо ми вже згадали про CPM D2, то, можливо, варто згадати і про Sleipner Udehol. Так, по суті, її називають вдосконаленою D2, хоча, це не дуже точне визначення, тому що вони там зменшили вміст хрому, додали вміст молібдену. Хоча за своїми властивостями вони десь близькі ці сталі, проте Sleipner набагато більш нова сталь. Вже в 2000-х роках вона була вироблена концерном Удехольм. І, по суті, порівнюючи, якщо її порівнювати з D2, то вона значно витриваліша і у неї найкраще утримання ріжучої крайки. Тобто вона не схильна до викришування ріжучої крайки. Така собі D2 для злегка ударних робіт, я б сказав би так. То для будь-яких ударних робіт? Ні? Не Якщо знаю. подивитися її структуру, вона значно дрібніша і значно рівномірніша. Звісно. Тобто тут вже ми говоримо про сучасне ножове виробництво, точніше про сучасне виробництво сталі. І Sleipner, її часто порівнюють з D2, але вперше така чеснота важлива цієї сталі – це все-таки більш якісніше виробництво, яке в результаті дає нам сталь більш однорідною структурою. Тобто головна проблема класичної сталі D2 – це низька ударна в'язкість. Тут вона вже вирішена. Тобто за рахунок цієї структури однорідної Sleipner, вона при всіх, вона справді по всім параметрам перевершує D2. Абразивна стійкість, стійкість до ударів, тобто навантажень. Я по гартуванню не впевнений. По гартуванню не плюс-мінус однаково, там 60 одиниць гартується. Sleipner заявляється до 64, але з тих досліджень, які я зробив, як правило, гартують 61-62. З тих ножів, що я гострив, 64 я ніде і близько не бачив. Заявляють 64, але знов-таки по ножам 61-62 в основному всі виробники роблять. І в тому числі, зверніть увагу, це достатньо проста інструментарія
універсальна сталь в порівнянні з тим, що ми взяли сьогодні. Вона не порошкова. Вона не порошкова. Але вона сучасна. У неї достатньо простий склад, у неї невеликий вміст вуглецю в порівнянні з іншими. Але при цьому її використовує один з найтехнологічніших ножових гігантів компанії Alliance Steel. Дуже багато ножів. При тому як на складаних ножах, так і на фіксах, в тому числі і на бушкрафтерських, які підпадають під серйозні такі навантаження і часто варварську роботу. Різний батонінг, різні удари по обуху, різні ці розщеплюючі рухи. Так. Для сталі з низькою ударною в'язкістю це дуже небажано. А в даному випадку у нас ми бачимо і EDC-ножі, і ножі бушкрафтерського характеру в компанії Alliance Steel, яка є однією з найбільш технологічніших, як я правильно сказав, використовується досить широко. Я від себе скажу, що ця сталь має дуже низьку корозійну стійкість. Тобто вони ржавіють прямо от в кишені, прямо лежачи десь в поличці. Якщо ти висушив його насухо, там, наприклад, витер, і на ньому немає жодного краплі мастила, і ти десь поклав його на якусь паличку, він там полежав, він 100% в тебе вкриється іржавію. Тобто іржавія, вона від простого лежання десь на поличці. Але це якась поверхнева така іржа, мабуть, тому що ця сталь, вона ще характеризується тим, що вона дуже стійка до розтріскування, тобто якихось проникаючої якоїсь корозії глибокої, по суті, можна уникнути при правильній обробці цієї сталі. В тому числі і хороше, достатньо добре підлягає шліфуванню, і при правильній термообробці сама компанія Alliance Steel каже, що ми виходимо там на якісь напівнержавіючі такі показники. Що ти скажеш, ні, в твоєму досвіді? Я не знаю, кому як, мені дуже важко вдавалося видаляти з неї ржу. Тобто вона не то, що якась поверхнева, яка там витирається гумкою канцелярською. Ні, вона, якщо вже іржаві, вона прям такими плямами рижими іржаві, які видаляються дуже важко. Якщо це якийсь дрібний сатин, і тобі потрібно прибрати з нього цю рижу пляму, то тобі потрібно брати якусь абразивну пасту, брати серветку, там, затирати, і це так чи інакше матиме в подальшому певний вплив на фінішну обробку клинка. Корозійна стійкість – це однозначно мінус цієї сталі. Але вона вища, ніж у К-390? Трошки вище. Це важливо, бачите. Дещо не вище. хотів казати. Окей, добре, дещо вище. В цілому, за своїми характеристиками, Sleipner така більш вражаюча сталь, ніж D2. Наскільки я пам'ятаю, Sleipner – це шестиногий кінь, такий здоровий, мускулістий в скандинавській міфології. То вона має гребти нормально, я так думаю. Я знаю, що в неї ще одна є назва, про яку мало хто в курсі. Для азіатського ринку цю сталь пропонують під назвою ACAB88. ACAB88? Серйозно? І продається вона лише 14 числа кожного місяця, так? По $88 за полосу. Так, 88. Прикольно. Ще, правда, там не так ACAB, як на стінах раніше писали, а там не C, а S, double S. Але, окей, так трошки за вуха притягнута аналогія, я просто не втримався. Слухай, не можу згадати, чи вона була на продуктовому тесті у мене, але я точно тестив її по дереву і, скажу так, вона мені сподобалась. Вона дуже так жваво гризла брусок і гілки, що, в принципі, мені зрозуміло, чому Alliance Steel ставить на бушкрафтерську лінійку, в тому числі на ніж B40. Да, B40 я тестив. B40 Класний різ по дереву, вражаючий. І якщо враховувати те, скільки коштує Alliance Steel B40, то, як на мене, це дуже вдалий вибір сталі. Якщо мій особистий рейтинг розглядати, то вона десь на проміжному, десь на кордоні між тими сталями, що ржавіють, і тими, що дуже ржавіють. Тобто для EDC, якщо прям за нею слідкувати, дивитись, постійно протирати, не залишати на ній відбитків пальця, не залишати її без нагляду десь в шухлядці на пару днів, то окей, можна. Різатиме вона сочно, різатиме довго. Гостриться, не сказати, що якось складно, значно легше, ніж різні порошкові інструменталки. Тобто, можна юзати, якщо ти будеш за нею слідкувати. Тоді це прям сочний такий буде тебе різак кишеньковий. Можна до цього ще додати такий непідтверджений якимись конкретними тестами, не підтверджену якимись конкретними тестами заяву тих самих Alliance Steel, що при їх порівняльному тесті стійкість ріжучої крайки Sleipner виявилася кращою, тобто крайка була стійкішою за М390. Отак от. Це серйозно? Вірите чи ні, компанії Alliance Steel – це якби вже ваша прерогатива. Але така заява від них була колись.
Я колись на повному... Можливо, їм просто продати треба було слейпнер. Бо вони роблять з М390, знаєш, а тут хопа, заходить якийсь слейпнер. Ну, блін. Де одне, де інше. Ну, іноді такі парадоксальні речі можна почути. Я колись чув від одного добродія, який, очевидно, розбирається в ножах, судячи з наших з ним діалогів, що в нього Kershaw із 8 Chrome 13 на його власних тестах перерізав Spyderco Military з S30V. Таке не може бути, в принципі. Він говорить, може і капець. Обидва були загострені в 30-ку, і Kershaw 8 Chrome 13 перерізає. А що за Керш? Там же ж геометрію, щоб цікаво дізнатися, а не просто... Керш. Там один із кершів R.J. Мартіна. Я точно модель не пам'ятаю, можна буде причепити, якщо кому цікаво, причепити посиланнячко на це. Цікаво. Ну. Я особисто не перевіряв, просто ділюся розмовою з одним добродієм. Ще одна класика. Ну як? Відносно свіжа сталь, уже 2000-х років, яка була зроблена з класичною CPM 154 CM просто 154 кінця 50-х років, яка, як не дивно, спочатку використовувалась в аерокосмічних технологіях. 154-ка? 154 CM, в тому числі і в двигунах Boeing. Так. Десь я таке читав, що з неї щось там турбіни, якісь елементи турбін виготовляли з цієї сталі. Так, в турбінах. Ці, як вони, лопасті, як українською, я щось не можу згадати слово. Ну, неважливо. А вже потім вона пішла як кухонна сталь, тобто використовувалася для виготовлення столових приборів, в тому числі і кухонних ножів. Це якраз той випадок, ти на початку казав про різ на кухні. От якраз 154-ка, вона достатньо непоганими антикорозійними все-таки властивостями. Так, можна сказати, що вони наділена погані. В порівнянні з попередніми. Ну, так, на мій розсуд, це от в чистому розумінні напівнержавійка. У тебе є якась ганчірочка з собою? Є в мене ганчірочка. Я просто переживаю за цей ленстіл, поки ми допишемо гострукашу, він буде вже ржавий. Вибач, я тебе перебив. Та ні, все нормально. Так от, 154 CM, хто не знає, можна дуже легко розшифрувати. 154 CM, перші дві цифри 15 – це вміст хрому до 15%, і 4 – це молібден, 4% молібден. Звідси 154 CM. 2007 приблизно рік, компанія Crucible, до речі, класична CPM, класична 154 CM – це теж виробництво компанії Crucible, але в 2007 році вони роблять порошкову версію, як і версію D2, і знову-таки підтягують всі ці показники, про які ми казали, корозійна стійкість трошечки і загальна міцність значно, там відсотків на 40, да, ми щось таке дивилися по діаграмі, у порошковому варіанті. Якраз за рахунок ось цього, за рахунок утворення ось цієї рівномірної структури з більш дрібним насиченим таким карбідами полотном. З більш дрібними насиченими карбідами. Структурою металу. Структурою металу, так. Цікаво, знаєш, що сама компанія Crucible, коли розробляла цю сталь, вони в патенті вказали її як Modify 440C. Тобто вони вже від початку порівнювали її з 440-кою. Тобто сталь вони хотіли зробити нержавіючу сталь з високим вмістом вуглецю, але з більш кращими показниками різу і міцності. І, в принципі, їм це вдалося. Я не знаю. Мені здається, що це, коли цю сталь робили, їм хотілося всюди, всім угодити. Тому що я десь читав, що це взагалі бистроріжуча інструментальна сталь. Ну, дивися, з швидкоріжучих сталей хоча там вольфрамові йдуть на першому місці, а на другому якраз молібденові йдуть. Тому в цьому логіка є. Просто з молібденовими швидкорізами там є деякі нюанси. Під час нагрівання все-таки там йде втрата вуглецю і, здається, того ж самого молібдену, і вони з часом все-таки втрачають свої властивості. Ну, не такі стійкі до червоності. Так. Ні, не такі червоностійкі, як вольфрамові. Так. Абсолютно вірно. Тому, можливо, її хотіли використовувати як швидкорізальну сталь, але все-таки
Ну, тобі взагалі 154 подобається? Ти знаєш, я нею не різав. В принципі, я не різав нею. Мені важко про неї щось сказати. Про неї сказав Григорій ось тут, якщо хлопці поставлять плашечку. І зараз скажу ще раз. Мені дуже подобається. 154 і в звичайному своєму виконанні, і в CPM, тим більше. У неї досить висока корозійна стійкість, тому вона в темі сьогоднішнього відео не сильно цікава, але загалом, як EDC, вона дуже збалансована. Так, вона шикарно збалансована. Тобто дуже висока корозійна стійкість, насправді, враховуючи її параметри. При цьому вона довго і агресивно ріже, на рівні D2, а то і вище, на рівні різних слепнерів. Тобто, по суті, ти маєш щось таке, як D2 слепнер, яка ось 10, але воно ще й не іржавіє в тебе на кишені. І ти не можеш різати продукти і не бігти відразу промивати, сушити там і дивитися потім сонячними променями, чи нема там корозії на ньому. Тому в цьому плані кльова сталюка. І це у нас CPM 154. CPM 154. Дуже любить цю сталь. Компанія Kershaw ставить її на свої автоматичні ножі серії Lunch. Практично всі вони виготовляються з CPM 154. Benchmade любить цю сталь, в принципі. І нарікань на цю сталь немає у людей, як правило. Далі у нас ванадіо-молібденовий полумонстр. Полумонстр? Як полупокер? Просто Треві полумонстр? Серйозно? Просто тут не так багато ванадію і молібдену, щоб сказати, що він монстр. Мені здавалося завжди, що ти такий фанат Треві. Я фанат. Ти прям за Треві всіх порвеш. Я за Треві, тому що це з представлених сьогодні, та й в принципі серед ножових інструментальних сталей одна з найміцніших. Сталь, яка дуже стійка до варварського навантаження, до всяких ударних, скруточних, поперечних і так далі нагрузок. Достатньо вже вона не свіжа, з кінця 90-х, але при цьому дуже... Довго в піхвах лежала. Дуже затребувана на аутдорних ножах, в тому числі бушкрафтерських, туристичних і так далі. Дивлячись на те, що сталі там уже під 30 років, ціна в неї все одно якось не падає, ножі на неї дорогі, а от я подумав, що якщо зробити з нею сокиру? Якщо у вас багато грошей, зробіть пів кіла сокиру, вона у вас не зламається, це точно. Не робіть це. Так, загалом, це знову CPM, тобто це знову порошкова металургія, знову Crucible. Це майже точний порошковий аналог сталі Vasco Die. Vasco Die? Да. Компанія американського гіганту. Я не знаю, вони живі чи не живі, мабуть, вже не живі. Судячи з назви, ні. Компанія, яка, до речі, дала багато класичних сталей, на основі яких потім інші компанії зробили багато порошкових сталей, в тому числі і Треві. Давай розкажемо про цю сталь. Мені вже цікаво, Треві, за що гроші платить? Що тут такого? Як я вже сказав, це надзвичайно міцна сталь, точно міцніша за всі представлені тут і міцніша за більшість, мабуть, ножових сталей, які представлені у нас в магазинах. Тобто це сталь, яка може входити там, не знаю, в топ-3, в топ-5 ножів для хардюзу. Треві – це 3% ванадії, правильно? 3% ванадії. В хімічному складі цієї сталі. Ванадій у нас що надає сталі? Ударну в'язкість. Ударну в'язкість. Карбіди ванадію найтвердіші, ми про це з тобою говорили, в тому числі це нам дає ще й непоганий різ. Непоганий різ. Високованадієві ножові сплави, ножові сталі. Високованадієві ножові сталі. Вони характеризуються надзвичайно високою стійкістю ріжучої крайки. Їх можна зводити досить тонко, і при цьому ними навіть можна десь колупатися і щось підрубувати цими ножами. Вони чудово переносять різні динамічні історії, батонінги, різні удари ріжучою крайкою в якийсь матеріал, різні хардюзи, різні бушкрафти, тобто все те, що у вас виникає в умовах аутдору, в умовах якогось навіть виживання, нехай для Треві це звичайні умови роботи. Там, де тонко зведена D2 розсипеться, просто викришиться і скаже вам «Out Wiedersehen», то Тревішечка буде працювати дуже довго. Дуже довго. Достатньо якісний буде різ. Гостриться вона як, Гріша? Гостриться вона нормально. Гостриться вона не нормально. Переживай, каже нормально Григорій. Вона гостриться. Все, я вже не переживаю. Після Максаметів, після ZD-піхи, після D103MP, після К390, після різних там М4, після М398. Гостриться вона просто прекрасно. Це, мабуть, ще впливає від загартування, тому що
по технологічним карткам кажуть, що її можна, пишуть, що її можна гартувати на 64. Але по ножам, по виробникам я пройшовся, це від 58 у бенчмейда і 60. Тобто, ну от Bronco Böker це 60 одиниць за Rockwell. Хоча, здається, сама компанія Crucible, вона каже, що це оптимальна твердість 60-61 за Rockwell. Це непогана твердість. Так, Для так. тих задач, які ми озвучили, це нормальна твердість. Це не супер там якийсь різак. Мені здається, це сталь не для естетів різу, як ти кажеш. Не для тих, кому подобається. Але вже десь поруч. Як летить лушпиння, коли ти щось там нарізаєш. Але вже десь поруч. Але поруч, так. Тобто, ну... Достатньо приємні ріжучі якості, Так, насправді. так, от точно, ти абсолютно точно сказав. Але знов-таки ми впираємось в помірні антикорозійні властивості, і я думаю, що саме на цій сталі це вплинуло на те, що вона, ну, окрім бенчмейда, я не згадаю, щоб хтось її використовував на складаних ножах EDC-шних. От чесно, я... Бокер. Був Бокер Соло, в мене в колекції Бокер Соло з N690. Я коли його брав, був такий самий з Треві. Окей, ми згадали два ножа. Ну... І я його не взяв, він був трошки ржавий. Ну от і вся відповідь. Тобто для Треві можна охарактеризувати як топова сталь для аутдорного ножа. Завіса. Завіса. CPM M4, яка повністю називається CPM Rex. Rex M4 High Carbon, або ще є версія з підвищеним вмістом сірки. Це для великих деталей, які треба шліфувати. Сірка спрощує шліфування, але нас більше цікавить класична High Carbon. Інструментальна, порошкова, високовуглецева, високолегована, швидкорізальна сталь, можна сказати, суперсталь. Наділена всім тим вище зазначеним пакетом якостей суперсталі. Тобто має надзвичайно, я б навіть сказав, екстремально тривалий агресивний різ. При цьому важко гостриться. Гострити її, ну, скажімо так, непідготовленому якомусь заточнику – це ціла прям подія. Це таке, знаєш, ситуація на цілий вечір, так би мовити. Дуже непросто вона полірується і шліфується. Має, ну, скажімо так, там дуже низький... Термічка непроста у неї, наскільки я пам'ятаю. Ну, тобто там кількаетапна і загалом непроста. З того, що в неї нормальний коридор твердості експлуатаційний, це 60-65 років. Тут уже в залежності від виробника, ну, як правило, серійні ножі, вони ближче до 60, кастомні, авторські, вони ближче до 65. Тобто так от якось воно влаштовано в цьому світі, що якщо ти купуєш серійку, то в неї термічка буде десь ближче до нижнього рівня нормальної твердості. Якщо це кастомний ніж, то там буде задрано до максимуму, а іноді навіть і вище. Ну, серійку можна зрозуміти, нікому не хочеться повернень з там зламаними клиночками. Ну так, це робиться для більшої дурностійкості. Якщо вже бенчмейт свій тривішний пауко гартує на 58, я взагалі порошкова сталь, щоб так низько гартувалася, я взагалі згадати не можу. Ну, маловато насправді, 58 для порошка якось. Ну, це не зовсім те, що ти очікуєш, купуючи порошкову сталь за якісь там дебелі гроші. Ти не хочеш мати там 58 роквелів. Ти ці самі 58 можеш отримати на якийсь D2 з Керша або Бокера. Ну, тому тут вже таке питання. Багато хто ганяється суто за роквелами. Так от, М4 роквели тобі дасть. Навіть на серійки гостриться вона, ну, важче, як М390. Гостриться вона десь трошки легше, мабуть, ніж К390. Тобто М4 – це історія навіть для досвідченого заточника, це історія на 2-3 години. З поліруванням це може бути більше, 4-5. Тобто тут треба буде посидіти, тут потрібно буде вбити там мінімум, не знаю, або весь вечір, або півдня, для того, щоб сісти і загострити цю сталь. Але різатиме вона потім, ну, дуже довго. Ну, знову-таки, це впирається в те, що конкретно, якщо ми беремо М4... Клятий міг. Конкретно, якщо ми беремо М4, то це саме, що не є еталонна швидкорізальна сталь. Тобто з великим вмістом вольфраму, з великим вмістом ванадію і молібдену. І розроблялася вона якраз там для штампів. Ніхто про ножі там в першій половині ХХ століття і не думав про неї. Це вже потім прийшли, як і з більшістю цих сталей, до виробництва ножів завдяки таким характеристикам. Її зараз не можна назвати широкопрофільною. Трапляються лімітки там Спайдеркою з М4. От в даному випадку ми що знайшли? Zero Tolerance. Це у нас Сінкевича модель 0456 із М4.
І лаунч крайній, який 8-й, приходив до нас. Лаунч? З М4? Кершу, так. Точно, там тоїть напівсередний. Так, Теж так. ми ще здивувалися, що там М4. Загалом не часто вона зустрічається на ножах. Мені здається, в першу чергу через собівартість, це досить дорога сталь, вона важка в термічці і вона має низьку корозійну стійкість. Надзвичайно низько, наскільки я пам'ятаю. Ну таке, да, воно щось прям і ржавіє досить швидко, як К390 плюс-мінус. Ну, я так навскидочку не пам'ятаю, щоб хтось, крім Спайдерко, не робив, правда, тут теж нема покриття. В основному роблять покриття на клинку саме через низьку корозійну стійкість. Ну, це як варіант виходу із ситуації. Мгм. Коли в тебе ніж і ржавіє просто від одного кислого погляду, то треба чимось вкривати, інакше тебе дістануть питаннями. А як же так? Чому так дорого і так ржавіє? Якщо порівнювати корозійну стійкість М4 та 3V, то за показниками компанії Benchmade можна визначити, що у 3V вона все-таки вища, тому що тут буде модель ножа, я забув, яка саме модель, вона виробляється якраз з М4 та 3V. І от 3V-шка без покриття на клинку, а М4 з покриттям. Цікаві досліди. Цікаві досліди, так. Що у нас далі? Скажи мені ще по різу, як ти оцінюєш? Вона агресивніша за К390? Ні? Трошки ні. Трошки менш агресивніше. Ну, це логічно, тому що ударна в'язкість у неї все ж таки трошечки краща, ніж у К390. Відповідно, зносостійкість крайки у неї трошечки, мабуть, менша. Що у нас далі? К390 ми проговорили, CPM, Крувір. Хто у нас із Крувіром? Стрейч. Угу. Стрейч у нас Спайдерко Стрейч, ніж села Глесером. Це у нас конкретна версія з накладками. Це саме CPM, H10, так? CPM Крувір. Це ще одна історія, коли звичайна сталь, тобто була звичайна Крувір, там на початку 90-х розроблена, була уже в 2000-х роках, там, здається, 2010 рік, зроблена в порошковому варіанті, от як на цьому стрейчі. Це, до речі, теж нащадок компанії Vasco, здається, це була Vasco Vir, вона так і називалася. Тут я не скажу, я історію виникнення не вдавався. Головна чеснота цієї сталі – це надзвичайно висока зносостійкість. В принципі, вір, там одяг, покриття, воно наштовхує тебе на цю думку. Вона багато в чому близька з попередньо оглянутої М4. Тобто скажена твердість, скажена зносостійкість, складність загострення, тривалість агресивного різання, така от, захмарна тривалість, можна так сказати, але при цьому досить низька корозійна стійкість. Знову ми маємо недешеву сталь, відверто кажучи, дорогу сталь. Крувір – це ножі від 10 тисяч гривень, здається. Парамілітарі, здається, у нас там 9-800, щось таке, якщо я не зраджую пам'ять. Окей, мова йде про ножі там за мінімум $300. Мінімум 10 тисяч гривень, нехай так. І на цих ножах сталь CPM Крувір, яка і ржавіє, просто перебуваючи в кишені, але при цьому вона, довго ріже. Вона реально довго ріже. За відгуками заточників, тому що доведеться зізнатися, я особисто Крувір досі не гострив. Але я спілкуюся з людьми, які робили це, то за відгуками це мінімум 3 години ельборами від початку і до кінця. Тобто, бачимо ту саму історію, що на М4, що на К390 все повторюється. Довго гостриться, складно гостриться, але при цьому працює роками в гострому стані. І треба відзначити, що вона дуже міцна ще, як для порошкової сталі. Це не 3V, але ось ближче туди вона вже лежить. Тобто зносостійкість хороша і хороша міцність у цієї сталі. Що в полігатурі, до речі? Щось цікаве? Давай, що скажу. Бо я так навскидку і не згадаю. Я точно пам'ятаю, що там небагато вуглеця, там десь 1 з копійкою. 1,1. 1,1. Насправді це, у К390 там 2,6, щось таке, чи 2,5. 2,5 у К390. Більше, ніж в 2 рази. У М390 близько 2% вуглецю, тут 1. Тобто її якоюсь там вуглецевим монстром ти її не назовеш. Тут така сама історія, як у Слепнера. Але при цьому її гартують знову в коридорі там 63-65, правильно? Так, 61-65. Достатньо великий коридор у неї. Такий от інструментальний. 7 хрому, 1,6 молібдену.
1,2 силіцію, ванадію 2,4 і 1,15 вольфраму. Ну, таке збалансована достатньо сталька, але з маленьким вмістом 7 хрому? Да, 7. 7 хрому. Ти правильно кажеш, як в районі Слейпнера, десь це діло лежить. І ми прийшли до найцікавішої, найсвіжішої сталі, якій всього 3 роки. 2021 року Ларін Томас, такий відомий, можна сказати, ножовий науковець, людина, яка проводить масу дослідів по ножовим сталям, по геометрії ножів, по властивостям ножових сталей, пише наукові роботи, статті, веде один з найпопулярніших ресурсів в інтернеті на ножову тему. Він придумав сталь під назвою Magna Cut. Magna Cut. І прийшов з цією ідеєю до Crucible Industries. Вони подивилися на його досліди і зразу почали її виробництво. Сталь, яка вибивається дуже сильно з всього того, що ми сьогодні дивилися. Тому що, передусім, у неї надзвичайно високі антикорозійні властивості. Вищі за Святу Трійцю М390, 204P і 20CV. Тобто там можна оцінити 8 з 10, я не знаю, 9 з 10, можливо. І при цьому сталь перебуває в абсолютному балансі між ударною в'язкістю, утриманням ріжучої крайки і, як кажуть, вона достатньо нескладно гостриться, що є взагалі парадоксом, чи ні? Так. Що цікаво, вона взагалі покликана змістити з п'єдесталу якісь супер порошкові інші сталі, ту саму ZDP, Максамети, тобто її розглядають як прямого конкурента цим от модним суперпорошкам, які там гартуються на високу твердість. Її робоча твердість теж сягає там до 65. До 65. 60-65 достатньо широкий коридор, хоча компанія Crucible заявляє, що 62,5 оце оптимально. Хоча сам винахідник Ларін Томас каже, що властивості та міцності не сильно падають навіть при 65% за року. У неї близько одиниці вуглеця в складі. Так. Тобто подібне, як до Крувіра. Гострив я декілька разів цю сталь, за відчуттями, не сильно складніше, ніж CPM S35VN. Тобто досить просто, порівнюючи з масою всіх попередніх сталей, які ми оглядали. Сісти загострити не є чимось надзвичайно складним цю сталь. Сидиш і гостриш там. Ти за годину впораєшся, якщо не хочеш сильно полірувати там. Тобто гостриться як 35-ка приблизно? Можливо, трошки складніше. Як пишуть, то втримання ріжучої крайки у неї десь посередині між 35-кою і 45-кою. Тут не скажу. Це класно, по-моєму. Я думав, більше. Більше? Я, чесно кажучи, не в захваті від того, як там 35-ка утримує там бритвену гостроту, порівнюючи з цими порошковими інструментальними сталями. Але Magna Cut у нас значно міцніша і значно більш нержавіючі властивості у неї. Але мати такі властивості при тому, що не ржавіє, якщо це там нержавійка, умовно кажучи, то це дуже круто. Так. А ми причепимо те відео, що ти знайшов там, де цвях перебивають. Так. Тут зараз буде відео, де ви побачите, наскільки добре втримується ріжуча крайка при варварському відношенні до сталі Magna Cut. Тобто там людина, самі побачите, рубає цвяхи і... Не вітаємо подібні тести, насправді, але він дуже показовий. Давай, будемо чесно. Він шокуючий, насправді. Так от взяти ніж і розрубати цвях, щоб там на ріжучій крайці нічого не лишилося. Нержавійкою. Почнемо з того. Порошковою нержавійкою. Порошкова сталь, не любить там якогось варварського використання, викришується, сипеться і все таке інше. Тобто це такий собі унікум у світі інструментальних високолегованих сталей. Можна і так сказати. Скажи про цей ніж. Це лімітка від Böker Plus, чи що це? Так, можна пару слів про нього сказати. Він у нас був на першому враженні з Яною. Це новий ніж від Böker Plus. Це лімітка. Тобто вони кожного року випускають ніж під назвою Collection. І кожен цей Collection, він приурочений до якогось року. В даному випадку у нас ніж авторства Рея Манаро з Magna Cut, тим самим шикарним. З титаном. В авторському стилі, як ти кажеш, відрубаний Magna Cut'ом цвях. Це цей самий цвях, який на відео відрубували. Який поставлений замість шпеника. Дуже агресивні текстури, але при цьому такий непересічний дизайн. Абсолютно. Як на мене, один із найбільш цікавих таких ножів саме на кишеню недешевого піджака, скажімо так.
такий під Ягуар в гаражі і Бріоні. Машину маєш на увазі? Ну, звісно, не тварину. І костюм від Бріоні. Десь. Так, ну що, по Магнакату сказали все? Угу. І ми підійшли до справжнього монстра, сталь, яку оцінюють багато видатних, скажімо так, ресурсів як найрізучішу, сталь, яка найкраще втримує крайку з тих інструментальних та й взагалі сталей, які використовуються при виробництві ножів. Це 50Х14МФ. Смішно. Це CPM Rex 121. Як ти думаєш, Rex цю серію назвали стали через те, що вони гризуть гарно? В честь собачки, напевно. Надзвичайно кородуюча сталь, надзвичайно крихка. З цієї сталі у нас є лише RA Knives. Нею ви можете наточити будь-який алмаз. Зняти стружку з цвяха гартованого. Ні, наточити алмаз можна. Тобто не алмаз точить сталь, а сталь точить алмаз. Можливо. Ну, це вважається однією з найтоповіших взагалі інструментальних, високолегованих, порошкових, швидкорізальних. Тобто всі ці слова, які ми до цього використовували, можна сюди притягнути, і це буде абсолютно заслужено. Ну, вдумайтесь, тут в цій сталі залізе лише 60%. Все інше лігатура. 60%, 40% лігатури. Це просто бем. Це вибух. Це якраз от не можна назвати високолегованою сталю. Це просто якийсь... Почнемо з того, що серійку важко знайти. Лігатура з залізом. Залізо з лігатурою. Лігатура з залізом. Прикольно. Тут уже залізо в якості легуючого компоненту. Розбавляючого, так, трошки розбавити лігатуру. Взяли купу різної лігатури, додали туди трошки заліза і вийшов Rex 121. Мало серійних ножів, я, мабуть, її так і не назову тобі відразу навскидку з цієї сталі. Зазвичай це ножі кастомні, ножі авторські, ножі, які виготовляються з дуже детальним контролем якості стосовно кожного ножа, тому що вона дуже непроста в обробці, непроста, ну, про загострення я взагалі мовчу. Я не гострив особисто Rex 121 і не знаю жодної людини, яка це робила, тому що її твердість, вона, ну, якщо в попередніх ножах ми говорили про цифри там 62, 63, на 65 ми закінчували, в принципі. то тут мова йде про цифри 68, 72. От. Тобто у нас були сандріни з карбіду вольфраму, якщо я не помиляюся, з клинками з карбіду вольфраму, там нема взагалі, там просто тверді карбіди вольфраму, які в класифікації твердості, здається, йдуть на другому місці після ванадію карбідів, які найміцніші є. І ці ножі були з гартуванням 71, 71 єдиниця по Роквеллу, а тут 72 може бути. Ну, загалом, якщо вам його хтось нагострить, ви більше гострити його не будете. Я впевнений, що серед наших глядачів є дуже багато гідних людей, які розбираються в загостренні на професійному рівні. Якщо у вас був в роботі Rex 121, от саме в таких от Роквеллах ближче до 70, напишіть, що ви про це думаєте, чим ви їх гострили, як довго це у вас вся ця процедура зайняла. І чи візьметесь нагострити ще раз? Так, можливо, ви там клієнтів в коментарях знайдете. Я думаю, хтось же купує ці ножі, а потім шукає, як Траволта стоїть такий, а хто ж мені його загострить цей ніж? Я навіть одну людину таку знаю. Я не буду казати, хто це, але якщо дивишся, то я пам'ятаю, що ти цей ніж потім віддав чи продав. Віддав чи продав. І грошей зверху додав, щоб забрали. Так? Це якраз той випадок для естетів різу. Раз і назавжди. Один раз взяв і ріжеш, поки не викришиш. Ну тут реально, якщо для розуміння загального, можливо, хто не в курсі, про які цифри ми говоримо, всі ці ножі, вище зазначені, вони після професійного загострення взагалі-то працюють роками. Тобто ти один раз або сам загострив, або комусь віддав професійній людині. Якщо ти не робиш дурню, звісно, ними, там, не рубаєш бетонні стовпи і так далі. Навряд чи людина, яка витрачає там 7, 10, 15 тисяч гривень на ніж, буде рубати бетонні стовпи. Я на всякий випадок. Мова йде саме про роботу за призначенням. То працюватимуть вони роками. Тобто робоча гострота зберігається роками. Цей ніж
Ну, напевно, працюватиме десятиліттями. Я не знаю. Так. Я припускаю, що, можливо, він теоретично може тобі пропрацювати на робочій гостроті все життя. На порівняльних діаграмах, в принципі, всі ресурси показують одне й те саме. Внизу діаграма у нас так купа сталей, потім там М4К390 і потім десь в космосі Rex 121. Так що, його з космосу забрали, щоб вам показати тут в гострій каші. Після передачі він знову такий літає туди. Да, сталюка з початку 90-х років, але поки що ніхто не дострибнув до його висоти. Уже так за 30 років пройшло з часу її виробництва. Так, звісно, це не всі інструментальні ножові сталі, але ми взяли найцікавіші і всі, які були у нас в магазині. Для чого все це? Для чого людині ніж за, умовно, 15 тисяч гривень, який буде іржавіти, просто перебуваючи літом в кишені, і який вона буде гострити 3 години дорогущими ельборами? Для чого купувати ніж за 15, щоб купити потім набір каменів за 15? Для чого все це? По-перше, дивись, тут ці сталі вони різні. Вони відрізняються між собою достатньо суттєво. І я б зробив би, як ми робили в попередніх 2 частинах, вибрав би 3 сталі і сказав би, для чого б я їх використовував. Ти зараз скажеш, а про це ви дізнаєтесь в наступній серії гострої каші, тому там підписуйтесь. Я можу сказати, для чого 3V. Для того, щоб ти в лісі почувався дуже добре, працюючи під час туристичного походу, бушкрафту, полювання та будь-чого. Насолоджуватись роботою ножа з нормальним різом і при цьому не боятися його зламати. Я розумію 121 різ для того, щоб сидіти десятиліттями вдома на дивані і нарізати дрібнодисперсну стружку з паперів А4 десятиліттями. В сухому приміщенні. Не вмикайте зволожувач повітря, не вмикайте його. Це однозначно варто того, щоб видати на нього 14 тисяч. Звісно. І паперова стружка сама себе не наріже. Ні, а як по-іншому? Я розумію Magna, тому що це унікум серед цих сталей, який наділений класними ріжучими характеристиками, міцносними, і він не іржавіючий. Це сталь нового покоління, самого нового покоління, я б сказав би так. Звісно, її ще мало тестували, 3 роки це ніщо для того, щоб зрозуміти, що це за сталь. Але потенціал у неї на порядок інший, скажімо так, ніж у всього того, що тут є. У них, насправді, ми постійно згадуємо корозійностійкість, вони іржавіють, вони там важко точаться. Це не всі недоліки цих сталей. Їх ще трохи є, насправді. Ми нічого не сказали про те, що вони дуже важко шліфуються і поліруються. Того, щоб порошкову інструментальну високолеговану сталь заполірувати в дзеркало, це зовсім не то, що сісти там АУС-8 вернуть. Або навіть М390. Це зовсім інший рівень абразивів необхідний і рівень професійності людини, яка цим буде займатися. Часу роботи. І все це накидує долари на вартість оцих клинків. У них часто невисока ударна в'язкість. Тому що у них специфічна лігатура, у них, насправді, дуже специфічний хімічний склад. Вони низькохромовані і високолеговані ванадіями, молібденами, кремніями, вольфрамами. Тобто, якось воно не завжди. Ванадієві монстри. Вони... З цього дивись, тут 80% підпадає під твої слова. Тобто, тому що ми тут можемо виділити ось це. І ще може Слейпнер, так? Так, тому це по суті, ножові сталі для таких собі ентузіастів ножових, для професіоналів, заточників, для людей, які цим живуть, які цим цікавляться настільки, що готові витрачати на це гроші, готові за ними слідкувати, для того, щоб отримати цей якийсь рекордний показник різання. Для ножових різальних естетів, як ти кажеш. Так. Ні, дивись, не дивлячись на те, що у мене немає там суперріжучих інструментальних сталей, але це не означає, що я не отримую задоволення при нарізанні на кухні якихось продуктів з кибочками, які будуть просвічуватися. Це ж кайф. Там розріжаєш сир чи там хліб якийсь і дивишся, він як папір просвічується. В цьому щось є. Це... Далеко не всім
Це зрозуміло, але певний кайф в цьому є. Ну, D2 від Boker Plus прекрасно працює в цьому плані. Тобто в тих випадках, коли потрібен тривалий агресивний різ тут і зараз, в моменті, коли ти не потрібно кожних 15 хвилин там мусати тнішати. Стати потрібно і розібрати, щось розібрати в ванні, наприклад. Поличку. Кого? Поличку. Кабачок або морквинку Кабачок нарізати. в ванні? Що ти? Це Це вже так уже галюцинації починаються під софітом. Хвилинка шизи під кінець гострої каші. Загалом в тих випадках, коли потрібно тривалий гострий сочний різ по м'ясу і по сухожиллям, інструментальна сталь – це теж знахідка. Промокод? Промокод на ножі з цих сталей, можливо, не всі, але якийсь промокод буде. На певну кількість ножів сталей, представлених в сьогоднішній гострій каші, буде промокод зі знижкою, нормальною знижкою. Тобто Нормальний більше знижка. ножів буде, ніж тут, за промокодом. Переходьте, купуйте щось таке. Або Різуче. таке. А отаке ми спробуємо привезти ще раз. Отаке ти лише хвастайся, його купити нема де.